Відео нашого асортименту, частина друга. Настільні ігри, монополія по ходячим мерцям, Клюєда, теорія великого вибуху, Губка Боб, рослини проти зомбі, Стенлі, як малювати комікси, Блудборн, перша та друга частина, третя на інших полках, Елі Гастон, дух осені та ліс спогадів, Веном від Доні Кейтса, Людина-павук, перший том, Фортнайт, Всесвіт DC Rebirth, Світ гри Коса, Комікс Сага, Бетмен Проклятий, артбук по Star Wars англійською, Шаразде комікс від Мальопусу, Mass Effect артбук. Далі йдуть англомовні видання, артбуки в коробках. Ultimate Marvel DC Comics Year by Year. Артбуки, ну, поменше англійською також, The DC Book та Star Wars Made Easy. Поки все. Дякую.